18 жовтня визначилися команди – учасниці фіналу Дніпровської ліги «Сміху». Отже, у грудні гратимуть у Дніпрі, але без Дніпра. Чотири кращі, на думку журі команди, представлятимуть Київ, Дрогобич і Бердянськ. А ветерани космічних військ – одразу три міста – Київ, Остер і Прилуки. Два фіналісти – «Прах Анджели» і «ВКВ» – майже новачки ліги. Обидві команди зібралися рік тому. Редактор «Дніпровки» Євген Гендін назвав другий день півфіналу драматичним, адже, на його погляд, сталося багато непередбачуваних речей. Команди ж навіть уже впевнені фіналісти не вельми задоволені, власне, конкурсами, зокрема, музичним. Обидва ігрові дні не обійшлися без батлів. Із 10 команд мали відібрати лише 4, а схожі результати з підсумками основної програми примушували команди змагатися додатково. На випадок суперечки передбачений конкурс стендапів – соло-виступ, не довший за 90 секунд. Тема домашнього завдання цього разу була «Школа виживання». Кожна команда мала свою локацію та обов'язкову пісню у виступі, не коротшу за 8 рядків. Регламент був жорсткий. Після першого конкурсу вилітала одна команда, після наступного – імпровізаційного, ще одна і врешті третя. Якщо потрібно – в результаті батлу. Таким чином, фінал стане змаганням двох тренерів – Саші Машлятіної та Марка Куцевалова. Саме їхні команди зіграють у фіналі. Кращою командою півфіналу визнали «Літній вечір». Отже, сертифікат на 5 тисяч гривень отримали кияни. Це для нас як додаткова практика, розвиток. Цікаво попрацювати з таким тренером, як Марк Куцевалов. І ми плануємо розвивати себе як команду і їхати на Одеску, якщо Бог поможе. В принципі, все добре, але чому-то ми полетіли из-за песен, которые абсолютно не знали, и нам было тяжело на них отвечать, и долгие истории. Ну, так бывает, будем дальше работать. Мы хотели обратиться к Потапу, побольше понятных текстов песен. Это же Потапа песни сегодня были? Как редактор я уже все сделал, могу смотреть. Решают уже члены судейской коллегии, звездные тренеры. Но по мне, после первого конкурса должна была вылетать команда вот АТБ. Сегодня уже этично мне называть. Вылетела другая команда. После первого круга импровизация должна была вылететь, допустим, театр «Птица», но вылетела АТБ, ее догнала «Карма». После вот этого должна была, допустим, была «Прах Анджела», но вылетела театр «Птица». Ну, в целом, как это, если и есть справедливость, а ее практически нету, она бывает только в Днепровской лиге, и то по чуть-чуть. Вот, то итог... Вот если брать интегральный итог, в общем-то справедливо, потому что две интересные команды, очень мощная машина, ветераны космических войск, которыми разминка и очень недоволен импровизом, и которые на голову сильнее всех были в подготовленном конкурсе, и «Прах Анджели» с интересным, уникальным, дракула-галицким юмором. Ну, это интересный проект, но который еще сыроватый. Вот эти два интересных проекта мы увидим в финале. И плюс две очень хорошие команды. «Летний вечер» киевская из первой игры, которую я считаю командой телевизионного уровня, безусловно. И команду абсурдную вообще из Бердянска. У нас будет интересный финал. Это как итог. А все эти слезы, драмы, которые сейчас за кулисами, это обязательно прилагающийся бонус, который из этого ткется жизнь Лиги смеха.